Дурні та горді ми люди, по всіх шляхах, по всіх усюдах. А хвалимось, що ось то ми і над землею, і водою, і от палат та до тюрми. Усе царі, а над собою аж деспоти. Такі царі і на престолі, і в неволі. І все то те по добрій волі, по волі розуму горить, як той маяк у синім морі, чи те в житейськім.